що нас чекає цього літа. 15 та 16 червня село Підгір'я Івано-Франківської області. В день тут звичайне фестивальне життя з гуртами, незабутнє авіашоу. А ввечері влада переходить до господарів нічного життя, і до світанку тут лише їх закони. Underhill European Music Festival – місце, де танцюють в день і вночі.